Що стосується нерозподілених 190 мільйонів, багато грошей іде на підтримку аеропорту, водоканалу. Тобто ми всі, крім того, що ми платимо, наприклад, за воду по завищеним тарифам, так ми ще і за тепло, ми ще другий раз платимо ці гроші з бюджету на підтримку цих самих підприємств. Получається, ми раз заплатили це як тариф, і другий раз ті гроші, які мали йти на освітлення, на дороги, на тротуари, на садочки, на лікарні, вони ще раз йдуть на підтримку тих самих підприємств. І при тому Олексій Павлович влаштовує ті керівники, які зараз там опікуються цими підприємствами.